зараз у нас підійшов той момент, коли хочеться запросити нашого гостя. Сьогодні до нас завітав директор спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 6 Андрій Миколайович. Його зустрічаємо. Ура! Ура! Доброго ранку! Доброго раночку! Доброго дня, шановні. Доброго ранку! Вітаю вас! Вітаю найчарівніших ведучих міста. Дякую, ви дуже приємно. Вітаю всіх глядачів телеканалу 7TV. TV7+, отак. Дякую. Так, ну, Андрій Миколайович, розказуйте, ми знаємо, що ваша спеціальна загальноосвітня школа номер 6, спеціалізована, спеціалізується на вивченні, от я так прям таким маслом-масляним, німецької мови. І не тільки, так. Я знаю, що у вас якісь цікаві штуки для дітей насправді. 1964 року, 6 школа, в місті поглиблено вивчає німецьку мову. І от на сьогоднішній день, у 2015 році, в нашому навчальному закладі впроваджуються два великих міжнародних проекти. Перший проект, який в нас розпочався в 2008 році, називається ПАШ-проект у співпраці з Гьоте-інститутом. Він направлений на те, щоб культивувати, підтримувати і розвивати німецьку культуру, історію, ну і в першу чергу мову. Він був започаткований нині діючим міністром закордонних справ Німеччини Вальтером Штайнмаєром. І на сьогоднішній день він об'єднує 1800 навчальних закладів в усій планеті. І в Україні це всього-навсього 15 навчальних закладів, з яких 6-та школа – одна із цих 15. Взагалі, це дуже скажіть, круто. Це а чи є якісь глобально? Вже досягнення 6-ї школи в цій програмі освітній? Досягнення є, в першу чергу, є покращення матеріально-технічної бази. Угу. Тому що за роки співпраці навчальний заклад отримав 12 сучасних комп'ютерів, було отримані аудіо-відео матеріали, які дозволяють викладати німецьку мову. В першу чергу, вчителі отримали можливість пройти мовну практику саме в Німеччині. І з 2008 року вже 16 вчителів в літній період часу відвідували Німеччину у форматі двохтижневих мовних курсів. Для дітей надзвичайно цікава співпраця, тому що діти, які вивчають німецьку мову, приймають участь в проєктах, здобувають перемогу, отримують можливість трьохтижневих або двохтижневих мовних курсів або на узбережжі Анталії в Туреччині, або в Федеративній Республіці Німеччини. Ну, з такими собі умовами і я б вчилась. Я слухаємо і самі вже собі у школу. Взагалі, що це ви таке нам принесли? Бачу якісь дитячі малюнки ніби. Перше, хочу звернути вашу увагу, що проєкт не зупиняється. З 1 вересня 2016 року кожен першокласник, який буде навчатися в стінах 6-ї школи, буде підключений до нового цікавого проєкту. Називається він «Онлайн-університет». Ініціатива також належить Гьоте-інституту. Ситуація сьогоднішня в Європі, в Україні, зокрема, свідчить про те, що для дітей надзвичайно проблемним є вивчення природничих дисциплін – математика, фізика, хімія. Тому Німеччина поширює на країни Східної Європи цікавий проєкт, який в них триває вже понад 40 років. В ігровій дитячій формі в мережі інтернет буде запущений проєкт, коли дитина, сидячи в себе в класі, під контролем вчителя іноземної мови, українською мовою, окремі уроки можуть бути німецькою мовою, їй будуть розповідати, чому потрібно вивчати математику, фізику, хімію. Ну, нічого собі, аж із Німеччини долучається до таких наук. Хоча б я думала, що вони будуть навчати німецькою мовою, але, в принципі, вони будуть навчати математику. Загальному розвитку дитини, так, розумієш. Це теж дуже цікаво. Чому саме німецька? От ви сказали, що з 64-го року. Ну, я, в принципі, знаю, що тоді було дуже популярно, якось після часів після Другої світової війни також залишилось дуже багато шкіл, які от вивчали німецьку мову. 6-та школа, це було так само з тим пов'язано? Ну, справа в тому, що всі навчальні заклади міста Хмельницького відповідним чином в свій час вибрали пріоритет у вивченні іноземної мови. Хтось обирав англійську, хтось обирав німецьку. Є навчальні заклади, які культивують польську мову або французьку. Просто я чому дивуюсь, тому що в принципі зараз наразі, ну чесно кажучи, світовою мовою вважається англійська мова, і найпопулярнішою мовою в світі вважається дівчата.
Китайська. Найпопулярніша? Думаєш, англійська найпопулярніша? Ні, ні. Ну ти уяви собі, скільки в Китаї живе людей, там мова, якою найбільше десь спілкуються, саме китайська. Тобто Німеччина, ну цікаво, чому? Не знаю, зараз також я знаю, популярна польська мова, дуже багато всі йдуть туди навчатися, принаймні. От німецький, я бачу, ви так в тому плані плідно працюєте. Ну я бачу, ну результати насправді дуже кльові. І для того, щоб підтримка, я так розумію, що підтримка є також дітей, да, які от зараз вас навчаються, оце можна поїхати туди, вас навчатися. Так, да, зрозуміло. Ну, зверну вашу увагу, можливо, дещо відкоригую вашу тезу. Проблема не тільки в популярності мови, а проблема в якості володіння іноземної мови. І на сьогоднішній день я особисто, педагоги 6-ї школи вважають, можливо, дещо помилковим, коли ми визначаємо популярність англійської мови чи німецької мови. Головне, як людина володіє цією мовою, і наш досвід, аналіз наших випускників засвідчує наступне. Якщо дитина оволоділа якісно хоча б однією з європейських мов, їй надзвичайно легко буде потім адаптуватися, перейти на вивчення. Якщо вивчили німецьку, перейти на вивчення англійської мови. В нас є випускники 6-ї школи, які володіли і вільно користуються щонайменше 5-6 іноземних мов. Це надзвичайно чудово, це конкурентна спроможність і це можливість вільно себе почувати в нашому надзвичайно динамічному світі, змінювати місце роботи, відвідувати європейські країни, шукати там кращої долі, повертатися сюди і впроваджувати новітні технології в Україні. Андрій Миколаївич, чи не заохочує, вибачте, можливо, таке провокативне запитання, ваша школа наших молодих українців виїжджати за кордон? Тобто, знову ж така підтримка німців досить така хороша насправді. Ви знаєте, чи не є те власним шматком для дітей закінчити школу? Дуже гарно знати німецьку мову, де я переконаний, ваші вчителі навчають тих дітей тієї мови. Чи не хочеться потім покинути неньку Україну? Я переконаний, що головне завдання школи – підготувати конкурентного, гармонійного громадянина України. Якщо ми говоримо про те, що ми живемо в демократичній, вільній країні, то майбутній громадянин сам повинен визначати місце свого проживання. А я думаю, що 6-та школа робить все, щоб виховати патріотичного, гідного і конкурентного громадянина. Ну, тим паче, я знаю, що у вас є викладач, який, вже маючи досить непогані можливості залишитися в Германії, все ж таки повернувся до нас. Так. Ну, надзвичайно потужний колектив 6-ї школи, що стосується викладання німецької мови, складається з яскравих, креативних і творчих вчителів. І один із наших вчителів дійсно мав можливість і отримав право бути повноцінним громадянином Федеративної Республіки Німеччина, сплатив всі податкові зобов'язання перед німецькою державою, але за власним вибором повернувся і вже працює, досягає перемоги. І цього року Хмельницька міська рада визнала його досягнення. Його учениця стала переможцем 4-го етапу Олімпіади. І протягом цілого року Олександр Валерійович Кулеша буде отримувати премію як кращий педагог міста Хмельницького. Будь ласка. Ну, ми можемо лише поаплодувати вашому дійсно. Складу, дійсно. Виграла Олімпіаду, а що отримала учениця? Учениця отримає стипендію від Хмельницької міської ради. Також протягом року вона вже є студенткою вищого навчального закладу, але цілий рік бюджет міста Хмельницького буде надавати їй стипендію. Ну, ви знаєте, це можу сказати добре. Насправді, що навчатися, ви знаєте, дуже вигідно. Мушу сказати, бути розумним, бути здоровим і розумним не лише гарно і корисно для здоров'я, а ще й дуже вигідно по фінансам, насправді. Ти кажеш, навчатися ще й гарно навчатися, якось здобувати гарні результати. Ну, взагалі, зараз повернемося знову ж таки до проєкту. Це відбувається кожного року, так? Ви виїжджаєте, маєте виїжджати у Берлін чи куди ви їдете? Ні, ситуація полягає в тому, що всі 15 навчальних закладів, які входять в ПАШ-проект Гьоте-інститута, отримують можливість різними методами, переважно більшості це онлайн-середовище, приймати участь в конкурсах. Що входить в конкурси? Їх величезна кількість. На сьогоднішній день завдання Гьоте-інститута – дати можливість школам, які працюють в форматі співпраці, дати можливість приймати участь. А далі це вже відповідальність і проблеми навчального закладу, вчителя, дитини результативно, менш результативно брати участь. Але основний результат – це проведення іспитів на володіння іноземною мовою.
і щороку в місті Хмельницькому це відбувається на базі нашого навчального закладу, спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 6. В весняний період відбувається проведення іспитів на володіння іноземною мовою А1, А2, Б1, Б2 і С1, С2. Найвищий є С2, наскільки ми розуміємо, так? Якщо дитина або доросла особа вирішила перевірити рівень своїх знань і отримає позитивний результат іспиту С1, С2, це фактично визнається як рівень володіння німецьке як рідна мова, і автоматично це відкриває надзвичайно великі можливості для праці в Німеччині і для навчання. Чи багато дітей здобувають рівень С2? Ну, це надзвичайно складно, тому що, давайте будемо говорити об'єктивно, надзвичайно складно педагогам отримати цей результат. У складі 6-ї школи є декілька вчителів, які отримали результат С1, С2, але це надзвичайно кропітка праця, тому що фактично позитивна здача такого іспиту передбачає не тільки володіти мовою, а вже думати мовою. Ну, фактично, як ми з вами користуємося українською, розмірковуємо про свої фрази, які ми будемо будувати, це ж саме це все потрібно робити німецькою. Ну, я, наприклад, вивчаю німецьку мову в університеті, хочу сказати, що досить важка мова, ну, набагато складніша, ніж англійська. Але я знаю, що в Німеччині дуже є популярним бути студентом. Навіть вони навчаються майже все життя своє, тому що це навіть вигідно з матеріальної точки зору. Вони роблять собі студентські, і за рахунок цих студентських можуть здешевити, наприклад, на проїзді, навіть в тих самих автобусах, на те, щоб завітати в якісь різні музеї. Це їм дає студентство просто. Тому я розумію, чому люди прагнуть виїхати, подивитися той світ, вивчити німецьку мову. Я думаю, що це великий плюс для хмельничан. А скажіть, чи дешевше навчатися за кордоном? Чи в нас, в Україні? Є певна специфіка Європейського Союзу. Країни ЄС відрізняються одна від іншої. Якщо у нас, якщо проаналізувати, досить популярним був напрямок Польщі для навчання, то на сьогоднішній день, особливо за декілька останніх років, зростає популярність навчання в Чехії і в Німеччині. Зверну вашу увагу, що популярно навчатися протягом всього життя не тільки в Німеччині, але й в Україні. Сьогодні кожен вчитель, який працює в навчальному закладі, чітко усвідомлює, що йому займатися самоосвітою завжди потрібно. І сьогодні у нас зростає варіанти, коли відбувається онлайн-освіта чи через мережу інтернет. Що стосується Німеччини, то необхідно відзначити, що це є певна унікальна така ситуація. Урядом Німеччини минулого року було прийнято рішення максимально субсидувати навчання в вищих навчальних закладах, в університетах, і в переважній більшості вартість або скасована, або на рівні таких платежів за використання, наприклад, послуг інтернету, то що десь на рівні 150-300 євро. Якщо проаналізувати середню вартість навчання в місті Хмельницькому, це приблизно суми трошки більше, ніж в Німеччині. От що виходить, в Хмельницькому дорожче навчатися, ніж у самій Німеччині. Так, ну, ти знаєш, хоча, можу сказати, мав можливість бачити я ту країну, дуже крива країна, я надіюся лише на те, що учні 6-ї школи, які закінчать ту школу обов'язково успішно, будуть докладати максимально зусиль, щоб наша країна виглядала не менш гарно і привабливо, як зараз виглядає Германія, Німеччина. Ми мусимо вам насправді подякувати, Андрій Миколаївич. Дуже цікаво, дуже змістовно. Звертаюся тепер до хмельничан, якщо ви хочете, щоб ваша дитина гарно володіла німецькою мовою, ви знаєте, куди потрібно звертатися. Так, скільки годин німецької в тиждень? Ну, учні 10-11 класу мають можливість насолоджуватися вивченням німецької мови в об'ємі 9-11 годин. 9-11 годин. Це багато. Це реально багато. Слухай, це 5 днів чи 6 зараз навчається? 10-11 клас навчається 6 днів. Це майже 2 години в день німецької мови, ну, ви знаєте, так, круто. Так, ну що ж, ми завжди робимо селфі з нашим гостем, Андрій Миколаївич, і викладаємо то в нашу публічну сторінку. Також ми хотіли би з вами сфотографуватися, і потім ви зможете себе разом з нами побачити в нас в публічній сторінці. Своїх учнів закликати. Так.
я є, дівчата є, Андрій Миколаївич, всі є, все. Так, ну що ж, дякуємо вам дуже. Будемо раді бачити вже, можливо, вас не вже не самого, а з вашими учнями. З призерами. З призерами. Успіху. Все, вам все найкраще. Бажаю вам процвітання. Дякую. Нашим телеглядачам щось побажати ранково. Ну, дві речі хочу побажати. Це всім нам миру і щастя. Щастя в усьому. В здоров'ї, в коханні, в роботі, в усьому, що ми робимо. А миру, щоб був спокій і процвітання нашої держави. До зустрічі. А про німецької? Я вчитель історії. Зрозуміло. Дякую вам. Дякую вам. Удачі. Так, ну, що ж, дорогі друзі, Андрій Миколаївич, директор спеціалізованої загальноосвітньої школи, був сьогодні на гостях. Ви залишаєте нас? Так. Так. Я зараз зберу.